Найавторитетніші акули юриспруденції сьогодні тут. Головна інтрига вечора – хто стане кращим? Відповіді поки у конвертах. Загалом юристи змагаються у 31 номінації. Найуспішніших визначать у галузі корпоративного права, податків, банківського та фінансового секторів, нерухомості, судової практики тощо. Цьогоріч оргкомітет премії вирішив обрати переможців і в нових категоріях – краща юридична фірма в галузі фармацевтики, IT-секторі, захисті бізнесу та комплаєнс. Це не лише забава, не лише святкування, це для кожного юриста важливе підведення підсумку року, який минув. Що ж вони досягли? На якій сходинці вони знаходяться по відношенню до інших компаній? І це мотивація для всіх компаній рухатись далі вперед. Best of the Best серед юристів обирали 12 фахівців. Вони діляться, конкуренція на вже 9-й премії була неймовірна. Адже з кожним роком в Україні з'являється все більше спеціалістів без перебільшень міжнародного рівня. Важко вибрати, чому? Тому що достойних стільки. І це треба було б дуже скрупульозно враховувати всі елементи. І мені здається, що оці 30 номінацій, які є, і там, якщо помножити там на 5, на 7, це настільки обнадійливо. Чому? Тому що на сьогодні я більш ніж певен, що наші юристи абсолютно не уступають іноземним. Щоправда, цьогоріч діляться фахівці, з ринку юридичних послуг зникло чимало фірм. Та й наразі галузь переживає не кращі часи, бо ж, як і вся країна, знаходиться в очікуванні реформ. Тож навіть у святковий вечір гравці сектору не гребують можливістю обговорити, які зміни необхідно впроваджувати першочергово. Перше – це судебна система, судебний корпус – це номер один. Як тільки це відбувається, все остальное – це якби 60% проблем на рынке. После реформирования судебной системы, я сказал бы, там 20% – это уже какая-то юридическая законодательная техника. Третье – это уже это то, чем мы занимаемся регулярно, это наша общая правовая безграмотность, имеется в виду нашего населения. Стати ж володарем юридичної премії року може будь-який юрист або фірма. Головне – подати якомога детальнішу інформацію про свою роботу, кажуть організатори. Ба більше радять новачкам не боятись змагатися за першість з більш знаними колегами. Адже щороку фаворити премії змінюються. Бо ж згідно з рішенням номінаційного комітету, лауреати не можуть протягом 2 років претендувати на нагороду у категорії, в якій вже здобули першість.